Епіцентр керамічної промисловості тепер в Україні. Найсучасніші технології виробництва, професійне європейське обладнання, експорт у 25 країн світу – усе це про нові заводи з виробництва керамічної плитки та керамограніту «Епіцентр Керамік Корпорейшн», що відкрила група компаній «Епіцентр К» на Київщині та Івано-Франківщині. Саме «Епіцентр К» багато років тому зародився з керамічної плитки як такової. І тому вся ідеологія заводу і створення продуктів, які ми маємо на сьогоднішній день, відслідковують ідеологію компанії робити як найкраще. Завдяки найкращим фахівцям у сфері та професійному обладнанню світового лідера групи компаній «Сакмі», зараз завод у Калинівці – це одне з найбільш технологічних виробництв плитки у Європі та найсучасніший завод в Україні. Унікальність заводу криється в комбінації технологій, сировини і інтелектуального ресурсу. Аналогу такого заводу, як ми, на сьогодні немає. Чому? Тому що стандарти якості плитки, які ми собі обрали, вони вищі, ніж для себе обрали інші виробники. І для нас це наша фішка. Наразі «Епіцентр Керамік Корпорейшн» експортує продукцію до 25 країн світу та виробляє керамічну плитку і керамограніт для найрізноманітніших сфер – комерційної нерухомості, фасадів, зовнішнього застосування, ванних кімнат, санвузлів і кухонь, на яку тепер можна подивитися на площі просторого шоуруму розміром 1400 квадратних метрів. На сьогоднішній день ми експортуємо 25 країн світу. Світовий ринок керамічної плитки стає все більш конкурентним. Керамічна плитка – це один з найбільш технологічних оздоблюваних матеріалів. Тому на сьогодні недостатньо просто виробляти плитку, яка відповідає світовим стандартам. Недостатньо просто виробляти плитку, яка відповідає останнім трендам дизайну. Ми постійно працюємо над новими технологіями. На сьогодні ми вже маємо багато ноу-хау, які дозволяють робити таку плитку, яку не можуть робити інші виробники, навіть європейські. Ми один з найвисокотехнологічніших заводів у світі. І це не вихваляння, а дійсно воно так є. Ми співпрацюємо з лідерами в галузі виробництва обладнання для керамічної плитки. Ми купуємо найкращу сировину для виробництва керамічної плитки. Відслідковуємо тенденції ринку і створюємо продукти, які будуть цікаві не тільки на Україні, а й за кордоном. Як для одного з найбільших інвесторів нашої країни, розвиток даної промисловості є важливим та стратегічним напрямком для групи компанії «Епіцентр К». Адже окрім створення нових робочих місць, відкриття подібних об'єктів здатне вивести Україну у світові лідери серед виробників у цій галузі. Для країни існування взагалі таких інвесторів і таких виробництв, коли гроші вкладаються в землю, в виробництво, ми використовуємо власну сировину, створюємо робочі місця. Це взагалі проекти, якими мають жити всі підприємці країни. Вже настав час, коли йдуть інвестиції в сучасні, ультрасучасні виробництва такого типу, як тут, де найновітніші технології і де ми на сьогодні є найтехнологічнішими в Європі, не тільки в Україні. Ми не мали права стояти осторонь таких можливостей і не розвивати нашу державу. І саме з метою розвитку держави був в першу чергу побудований цей завод керамічної плитки, і який надалі буде розвиватися.